Сьогодні на вас чекає знайомство з Сергійком. Хлопець він спокійний і дуже-дуже серйозний. Любить спорт, вчитися в школі. Сергійкові складно самостійно йти по життю. Хлопцю дуже потрібна родина, де він зміг би стати дитиною, яку люблять і захищають дорослі. З директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко ми сьогодні поговоримо про те, як правильно вибрати відпочинок для дитини. На що обов'язково потрібно звертати увагу, обираючи оздоровчий заклад або табір відпочинку. Що любиш робити? Є якісь увлечення, якими ти можеш займатися, просто забув обо всьому? И о времени, и каких-то, может быть, таких более серьезных делах. Футбол. Футбол? Да. Кто из футболистов тебе нравится? Андрей Шевченко? Да. Да? Да. Угу, наш украинский. Футболист. А команда? Раз Андрей Шевченко, наверное, Динамо. Да. А смотри, когда идет футбол, ты смотришь футбол там с друзьями или один, ты шумный болельщик? Да. А что кричишь? Yes. Так, а еще? Ура! Когда наши проигрывают, обидно? Да. А ты ругаешь футболистов? Знаешь, что любят некоторые с телевизором разговаривать? Ай, вы такие! Нет? Нет. А как ты думаешь, вот всегда надо человека поддерживать? Или любимую команду, или просто товарища, когда у него... Команду. Это понятно. Вот любимую команду или товарища, у которых что-то не выходит. Вот всегда-всегда нужно поддерживать. Товарища, у кого не выходит. Тоже, да? Да. А его надо утешать? Да. Давай представим, вот у твоего товарища случилась какая-то неприятность. Не очень большая, но она его очень-очень расстроила. Вот как ты подойдешь, что бы ты ему сказал? Как утешил? Как поддержал? Не расстраивайся. Все будет нормально. Ты вообще хороший товарищ, вот как ты думаешь? Да. А друзей у тебя много? Тут так себе, нормально. А там, где я жив с сестрой, то у меня было много друзей. А как ты думаешь, вот друзей у человека должно быть много, или все-таки пусть это будет один, но такой вот, чтобы на всю жизнь самый-самый лучший? Один, да, один на всю жизнь. Как ты считаешь, вот для человека, что самое главное в жизни? Школа. Это для ребенка, для хорошего ребенка, дисциплинированного ребенка. А давай шире возьмем, да? Вот человек, он сначала маленький, потом он вырастает, становится старше, у него появляются другие интересы. Но на протяжении всей жизни для него вот что-то есть самое-самое главное. Вот что будет самым главным для тебя? Уже есть, и что будет? Сестра. Ой, семья. Твоя сестра и твоя семья, да? Да. Где бы хотел жить? В городе или в селе? В селе. А почему? Мне в селе лучше. Чем? Там как-то ближе с соседями, больше друзей. Там можно пить на речку. Природа красивая, правильно? Простора много. Да. Рыбалка. О, а на рыбалку ходил, да, на рыбалку? Нравится тебе вообще? Я ходил на рыбалку с братом. А на ночную или утром рано? Утром. Бывало, что на ночную, бывало на утром. Так, а самая большая рыба, которую ты поймал? Давай сейчас включим рыбака настоящего. Покажи мне, какая самая большая рыба у тебя была? Такая. Вот такая, да? Да. Честно? Да. Так, а рыбацкие истории знаешь какие-нибудь? Нет. Нет? А никто не рассказывал, может, из взрослых, такой, знаешь, хвастаются иногда? Нет. Так. А ты можешь чем-то похвастаться? Бывает такое? Такое нафантазировать, чтобы там тебя похвалили? Бывает. Бывает? Да. А о чем ты можешь нафантазировать? Именно не соврать, а просто пофантазировать, то есть в хорошем плане что-то выдумать, какую-то красивую историю. Не знаю. А чтобы девочке понравиться? Можешь? Нет. Ты очень честный парень, да? Да. Чего бы тебе хотелось достичь в жизни? Может, кем-то стать? Может, какая-то профессия есть, которая тебе очень-очень нравится? Сварщик. Это красиво, ты знаешь, это и полезно, и красиво. Это такие вещи можно делать. А почему сварщик? Кто-то был из знакомых, может быть? Дядька.
Ты видел, как он работает, да? Настоящая мужская профессия. Я тебе желаю удачи в достижении твоей цели. Вітаю, шановні друзі! Наша програма знову в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо бесіди з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. Літо розпочалося, канікули розпочалися, і вже просто гостро стоїть питання, як ви разом зі своєю дитиною, або ж ваша дитина без вас, буде відпочивати цим літом. Зараз є багато різноманітних закладів, оздоровчих закладів, таборів, які пропонують велике різноманіття послуг. І можна оздоровити свою дитину, і можна відправити її до табору, де чомусь навчаються. Є лінгвістичні табори, там, де дитина може опанувати іноземну мову. Є спортивні табори. От як зробити так, як правильно обрати цей оздоровчий заклад або ж табір з якимось спрямуванням для того, щоб ваша дитина отримала по максимуму все, що можна отримати від літа? Дуже складно вже обрати батькам саме те, що буде потрібно і їм, і їх дитині, щоб це дійсно був такий відпочинок незабутній і корисний відпочинок. От які можна поради дати? Я хочу сказати, що зараз дуже часто трапляється так, що коли діти до нас потрапляють з порушенням поведінковим, і в плані того, що з'являються якісь негативні поведінкові порушення у дітей, то, як правило, батьки пояснюють це тим, що дитина десь відпочивала. Немає значення, це санаторій, чи це виправі інший якийсь вид відпочинку, від табору дитини. Але справа в тому, що діти, коли повертаються додому, то все те негативне, що вони отримали там, вони переносять своє звичайне життя. Більше того, цей негатив розвивається, і в подальшому виникають такі питання, коли дитина вже, коли батьки звертаються за допомогою. Дуже б не хотілося, щоб відпочинок дитини, скажімо так, ліг тим відправним пунктом, коли в сім'ї з'являються великі проблеми. Я думаю, перш за все, батькам необхідно поцікавитися. Ми, як правило, зараз так в житті склалося, що ми дивимося, скільки коштує ця путівка, наскільки ми можемо розрахувати на тиждень, на два, наскільки треба заплатити грошей. Але я думаю, що батькам слід, перш за все, гроші, це ясно, ми без них нікуди не дінемося, але звернути увагу на умови і той склад персоналу, який буде в таборі. Я думаю, що умови дуже важливі. В умовах, в самих умовах утримання дітей, треба звернути увагу, як буде сформовано, як буде організовано дозвілля дітей. І хто з персоналу цим буде займатися. Справа вся в тому, що набираються люди на роботу з дітьми, це вже за бажанням керівництва. Ніхто не може сказати керівникові табору або оздоровчого якогось комплексу, кого він має взяти на роботу. Це не державні заклади, як правило, і, як правило, там люди приходять на роботу, можуть брати людей з різною освітою. Я думаю, що батькам необхідно поцікавитися персоналом цього закладу, скажімо так, де відпочиває дитина. Необхідно поцікавитися програмою, яка там буде в обов'язковому порядку. Хто буде забезпечувати цю програму? Наскільки ця програма носить виховний характер? Наскільки ця програма носить характер оздоровчий, скажімо так, нас цікавить оздоровлення дітей? І наскільки саме утримання в таборі дітей буде безпечним?
тоді можна вважати, що дитина може відпочити. Крім цього, як друга частина такого організації, такого відпочинку, ми поцікавилися самим місцем відпочинку, нас ще цікавить особисто наша дитина. Якщо я знаю, що моя дитина страждає алергічними захворюваннями, і мені керівництво цього оздоровчого закладу не може сказати, що в якійсь мірі там звернеться увага, і якщо у дитини від чогось виникне алергія, і не зможе компенсувати, як правило, ну, умови такі складені, що не може бути для цієї дитини якихось певних умов. Я маю на увазі, це найчастіше всього це зв'язано з їжею. Дитина повинна щось їсти, не просто її там не давати щось, але треба чимось компенсувати ці продукти харчування. Якщо заклад цього не зможе зробити, я думаю, що моя дитина не може відпочивати в такому закладі. Я хочу сказати, що обов'язково необхідно звернути увагу батькам на особливості характеру своєї дитини. Якщо ви знаєте, що ваша дитина може бути в великому колективі, якщо вона себе толерантно веде, там, якщо дитина правильно реагує на позитивні, негативні якісь вчинки і особливості дітей, тоді можна відправити дитину. Якщо ми знаємо, що для дитини дуже важко, коли група навіть 5 чоловік буде, а в спальнях, як правило, там розташовується багато дітей, тоді ми таку треба подумати, чи варто відправляти нашу дитину. Більше того, я хочу сказати, ми з вами в нашому циклі лекцій говорили, що ми повинні не просто знати дитину, а ми повинні прогнозувати, що може бути. Навіть якщо наша дитина або тихенька, благенька, така послушна, як ми кажемо, де посадиш, там і виросте, як ми кажемо, але ми не знаємо досконало, як себе дитина поведе в певних екстремальних ситуаціях. Більше того, ми не знаємо ті потаємні думки нашої дитини, про які, можливо, навіть соромно проговорити вслух, тоді нам варто подумати, а чи варто нам відправити сюди дитину. Більше того, я хочу сказати, як би ми добре не знали, все рівно ми можемо щось не дізнатися. Ми не можемо сказати, ми не гадалки, не можемо сказати, що буде. Я думаю, що батькам варто спиратися на ту якість, коли діти достатньо відверто говорять щось, або по дитині можна побачити, щось не так. От що це не так, це необхідно самим батькам дізнатися, що це не так. Тому що можуть бути наслідки достатньо негативні і плачевні для дітей, і для батьків. В наступній програмі ви дізнаєтесь про те, чим може загрожувати дитині так званий дешевий відпочинок, і яким чином розумно, грамотно, а головне – необразливо для дитини контролювати її під час відпочинку на відстані.